Чернігівські комунальники – справжні супергерої. Під час активних бойових дій вони попри все працювали на благо міста. Вивозили сміття, прибирали завали від завданих ударів, відновлювали постачання води, світла та газу. А що про роботу комунальних служб думають чернігівці? Запитаємо просто зараз. Я вражена роботою, це справжні герої, я вважаю. Тому що постійно, наприклад, якщо взяти сміття, то приїжджали, і ми викидали його, і ми вивозили. Бачила, що двірники прибирали, і це дуже важливо. Ви знаєте, ребята, якщо б не комунальна служба, я не знаю, на Чернігов би за ті обстріли, за це все, тут би просто покрився б мхом. А спасибо таким от людям, як от Іван. Уборку делаю во время обстрелов вот этих всех. Но ничего, будем надеяться на лучшее, дай Бог, мир так и будет. Дуже їм вдячна, тому що вони надихали, наоборот, там ну, пригніченість якась була, там накривало. А вони працювали, подивишся, вийшла людина, працює, значить все буде добре. Так, комунальники герої. І квіти саджали, бо вже час був, і прибирали. Взагалі вони робили свою роботу, в принципі, в таких умовах, в яких інші не могли виконувати свою роботу. Тому шана і дяка їм за цю роботу. Ну, мій тато комунальник, він працює, і я знаю, як там було холодно, як люди на машинах під оселі, я навіть прибирали сміття. Молодці. Я одобряю їхнє, що вони так хорошо поработали. Пишаюся ними, що вони під час бойових дій, не боячись тих вистрілів, авіаударів, вони змогли наше місто тримати в чистоті. Я їм дуже за це благодарна. Вони дуже активно працювали, нам дуже сподобалося. Ми все время були тут і ховалися в укриття, вони для нас все робили. Коли навіть прострелили теплопункт у нас, теж вони працювали. І ми були у підвалах, часто сиділи. Вони для нас все, що могли, те зробили. Дякую, що такі люди, як ви, взагалі існують. Слава Україні! Героям слава! Побіда за нами!